Щоб використати спейсер, спочатку підготуйте інгалятор. Зніміть ковпачок та переконайтеся, що всередині нічого немає. Інтенсивно струсіть його 5 разів та приєднайте до спеціального отвора у спейсері. Повністю видихніть повітря, візьміть його в рот та, натиснувши на інгалятор, зробіть глибокий вдих. Затримуйте дихання на 10 секунд, після чого спокійно видихніть повітря. Ви також можете використати спеціальну маску, яка приєднується до спейсера і допомагає щільно його притиснути до обличчя. Техніка виконання точно така ж, як описана вище.